Дивовижна історія незламності на краю загибелі. Микола Храпач, житель Роботиного, яке наші вояки звільнили наприкінці серпня, вижив у своєму підвалі, що став для нього пасткою після вибуху в будинку російського снаряда. У підземеллі чоловік пробув довгі 3 місяці і навіть не знав, коли його село звільнили від терористів. Вдихнути свіжого повітря пану Миколі вдалося лише місяць по тому. Він спромігся відкопатися з підвалу і натрапив на українських армійців, неабияк їх здивувавши. А це мій будинок, а під будинком мій підвал, в якому я 3 місяці знаходився. Це Микола Храпач, колишній агроном із села Роботина, який дивом вижив після того, як його будинок розбомбили росіяни, а сам він опинився у пастці в підземеллі. Ось таким 66-річний чоловік був після порятунку. 20 кілограм я за 3 місяці. Втратив вагу, обезвожування може. Свою дружину він відрядив до Запоріжжя у перший день Великої війни. І вже за кілька діб побачив у рідному Роботиному колону окупантів. Магазин ото замки зірвали, на почті замки, на амбулаторії ото вони там поселились зразу. У селі на той час залишалося кілька десятків людей. Росіяни, згадує чоловік, ходили з облавами та облаштовували попід хатами вогневі точки. Одна ж вже з роботики стріляли на Ріхів, на Новоданиловку, на Малу Токмачку. Це от сюди вони стріляли. Чужинці час від часу вдиралися до колишнього агронома, шукали диверсантів і знущались. Якось, розповідає, взимку навіть закрили на годину в багажнику автомобіля. Один трошки випивши, заломив руку мені на порозі ж тут я. То каже, що ви над дідом гнущаєте? 2 рази в пол вистрілив, потім у стінку вистрілив. То каже, виходь. Вийшли, от уже голі багажник відкрив, залазь. А це було 8 січня. Потім, згадує пан Микола, окупанти почали нещадно гатити з артилерії по Роботиному. Більшість людей, які тут залишались, кинулися на утеки. Снаряди почали прилітати кожному вдома. І криші пробивали. І населення срочно само почало виїжджати на Токмак, хто чим міг. Пан Микола ховався у підвалі, який став його порятунком і в'язницею. У будинок влучив російський снаряд. Все це обвалилось, криша, стіна, криша лягла, в общем, закрила повністю мене. Уже в підвалі, вже я виходу не мав тоді. Получився, я попав у пастку. Колишній бранець власного льоху завбільшки 2 на 1,5 метри. Тішиться, що там був невеликий запас води та консервовані плоди, тому і вижив. Кабачки. Ікра кабачкова, ікра синіньких, вишні закручені, сливи закручені. Роботи на українські вояки звільнили наприкінці серпня. Ось на відео менше десятка жителів зустрічають ЗСУ. Пан Микола у цей час ще сидів у підвалі і не знав про деокупацію. Думав, що в селі ще лютують нелюди. Наважився відкопуватись лише наприкінці вересня. Я тут підкопав, тут під той, а сумки виставив. Потім сам виліз на світ Божий, подивився так, села нема. Із торбинами, де були речі, пан Микола дійшов до іншого краю села, де й зустрів наших вояків. 2 солдати стоять. Питаю, російські, росіяни, українці, ну на русском язикі, українці. Паспорт тут свій достаю, даю їм паспорт, вони подивились, кажуть, так ви в розвитку, ми вас шукаємо. У розшук пана Миколу подала його менша сестра. Нині він із дружиною живе в Запоріжжі та оговтується після пережитого. І, звісно, мріє колись повернутися у рідне Роботине. Поїдемо обов'язково, тому що, ну як це так, рідне село, рідний дом. Андрій Почтів, Артем Дежанков, Акт СІТВ, єдині новини.